Hayırlı akşamlar, доброго вечора. Bugün yayının ikinci saatin, akşam bölümünün ikinci saatin Kenan Minalov Baran bu студияда українською konuşacağımız. Тема трошки локальна, але тим не менше варта уваги, бо в Новоолексіївці, в Генічеському районі, це саме південь України, Херсонщина, на прикордоні з тимчасово окупованим Кримом, кільком кримськотатарським активістам погрожує кримінальна справа, фактично кримінальне переслідування за події, які відбулися минулого року. Якщо коротко озвучити те, що відбулося, з'явилося кілька таких ксенофобських постів в очільниці однієї з автозаправок на території Генічеського району, через що кримськотатарські активісти влаштували мітинг-пікет біля автозаправки. Після того це правоохоронні органи кваліфікували як перешкоджання господарській діяльності, оцінили втрати цієї компанії, і вже двом кримським татарам загрожує до 6 років ув'язнення. А говорити ми будемо з адвокатом захисту. У нас в гостях Марлен Джибринов. Доброго вечора, пане Марлене. Доброго вечора. Коротко розкажіть, по-перше, ми не знайшли скріншоти, вони на сторінці цієї пані, я думаю, вже видалені. І йшлася мова, наскільки я розумію, обговорення встановлення пам'ятника лідеру кримськотатарського народу, легендарному, якого навіть не оспорюють його легендарність навіть нинішні окупаційні російські сили. Це Номан Шелебіджихан, один з засновників Кримської Демократичної Республіки. І хтось виступив проти цього пам'ятника, так? Ну, наскільки мені відомо, в соцмережі йшло обговорення щодо встановлення такого пам'ятнику. І одна, я так розумію, з учасниць цієї бесіди в коментарях допустила ксенофобські... От її ім'я Надія Скринецька. Скринецька. Вона там звучало щось в її пості про те, що про Сталін, про Узбекистан, про те, що там встановлюють пам'ятники, щось таке було. Не готовий точно сказати, бо з самої переписки в оригіналі я не бачив. Наскільки мені відомо, в людей є скріншоти, бо вони ж не горять. Відреагували, так? Да? Не горять. Вони з відповідними заявами звернулися до правоохоронних органів, до поліції, в зв'язку з чим було порушено кримінальне провадження за статтею 161 в частині розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Я так розумію. Досудове розслідування у тому кримінальному провадженні триває. Спеціально сьогодні зранку зайшов до єдиного державного реєстру судових розслідувань і за номером кримінального провадження знайшов ухвалу Генічеського районного суду. Там строк досудового розслідування, щоб не помилитися, продовжено до 6 березня 2022 року. Тобто, вже це буде 2 роки. Якщо триває якісь розслідування? Так, якісь розслідування тривають. Стосовно цієї пані триває, а стосовно пікету біля автозаправки вже фактично справа передана в суд зі звинуваченнями, так? Так, тут на диво правоохоронні органи чомусь стосовно наших співвітчизників спрацювали дуже швидко, навіть вклалися в 2 місяці передбачених Кримінально-процесуальним кодексом на здійснення досудового розслідування, і направили обвинувальний акт до суду, до Генічеського суду. В грудні минулого року відбулося підготовче судове засідання. Після цього засідання за пропозицією прокурора я ознайомився з матеріалами кримінального провадження прямо в суді, причому це навіть попало в прямий ефір, тоді велася трансляція, де я мав змогу сфотографувати всі наявні в сторони обвинувачення документи, які в подальшому вони планують надати суду в якості доказів сторони обвинувачення. Пане Марлен, незважаючи на те, що ви охарактеризували цю справу як дуже швидкий рух правоохоронних органів, ви знайшли купу, я не знаю, чи можна використовувати слово порушень або невідповідності в доказах. Можете про це розповісти? Що викликає сумніви в цих доказах? Загалом об'єм самих документів, тих, які надавалися, наприклад, в п'ятницю
9 жовтня було останнє засідання, ми досліджували письмові докази. От більше всього питань було якраз до письмових доказів, оскільки, в принципі, я як захисник можу стверджувати, що в принципі кожен письмовий документ, який надавався суду, фактично, на нашу думку, є недопустимим доказом, оскільки вони збиралися з порушенням вимог Кримінально-процесуального кодексу України, і там є дуже багато невідповідностей. Є, як на нашу думку, внесення в офіційні документи завідомо недостовірних відомостей. Є навіть встановлений вже під час судового засідання факт підробки документів. Що було підроблено з доказів? Наприклад, під час ознайомлення з матеріалами досудового розслідування в матеріалах справи знаходиться постанова прокурора, якщо бути точно, від 16 березня 2020 року, якою прокурор, користуючись вимогами статті 217, виділив з матеріалів кримінального провадження щодо ксенофобських оцих висловів Скринецької, певні документи з оптичним диском. Однак стаття 217 Кримінально-процесуального кодексу України передбачає можливість виділення матеріалів. Однак виділити можна не просто якісь документи з одного провадження в інше провадження. Можна з одного провадження виділити матеріали, і з цим вносяться відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тобто це є окреме кримінальне провадження з окремим номером, з датою, окремою... А я правильно розумію, розділили ці справи навпіл, тобто їх справа про ксенофобію, розпалювання міжнаціональної ворожнечі і перешкоджання господарській діяльності, вони якби вирішили розглядати окремо, і тепер в цій справі про цей пікет, який перетворився на перешкоджання господарської діяльності, не зрозуміло взагалі, чого люди прийшли і пікетували цю АЗС. Відбувалося взагалі так, що звернулися люди з відповідною заявою на дії пані Скринецької. Було відповідне провадження зареєстровано. На ці вислови була відповідна реакція, пікет, після чого нібито, знову ж таки, оригіналу заяви Скринецької про перешкоджання господарській діяльності ані на стадії досудового розслідування, ані в суді ми не побачили. І нібито цю заяву виявив прокурор вже 16 березня. І сам вніс ці відомості до єдиного реєстру досудового розслідування і розпочав досудове розслідування за перешкоджанням законній господарській діяльності. Тобто це два окремих провадження, які може і відносяться одне до одного, однак об'єкт дослідження в тому провадженні і щодо наших співвітчень, вони різні. Але прокурор, побачивши у кримінальному провадженні про розпалювання міжнаціональної ворожнечі певний документ, зокрема це протокол огляду місця події з оптичним диском, таким чином цією постановою виділив з одного провадження в копіях в інше. Однак це не є, так скажімо, метод збирання доказів. Так? Тобто ми б зрозуміли, якщо б він ці документи якимось оглядом чи тимчасовим доступом до речей і документів, чи хоча б запитом і відповіддю ці документи і долучив, це було б допустимо. Але використовувати статтю 217 для виділення яких окремих документів в інше кримінальне впровадження, яке вже внесено до єдиного реєстру досудового розслідування, Кримінальним процесуальним кодексом такий порядок не передбачений. Більш того, в цій постанові, на момент, коли ознайомилися, не було підпису прокурора, який нібито виносив цю постанову. А вже в судовому засіданні, коли прокурор надала суду цю постанову, виявилося, що там вже є підпис. Тобто ми не розуміємо, хто, коли, за яких обставин здійснив цей підпис, і ми вважаємо, що це є підробленням документу, який... Ви ще й не довіряєте відеодоказам, там, здається, сторона обвинувачення, вона надала відео, як проходив цей пікет, мітинг під АЗС проти висловлювання керівниці цієї автозаправочної станції Надії Скринецької, і що викликає сумніви у вас у відеодоказах? Основне, ми так розуміємо, що для сторони обвинувачення
Доказом були записи камер відеоспостереження заправної станції. Для того, щоб отримати ці відео, слідчий, відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, зобов'язаний звернутися до суду з відповідним клопотанням, обґрунтувати його, чому це відео є доказом, чому його треба вилучити, в кого воно знаходиться, звернутися до суду, отримати відповідну ухвалу, цю ухвалу направити на виконання і впродовж місяця провести процесуальну дію, скласти протокол тимчасового доступу до речей і документів і отримати їх. Відповідно, під час цього протоколу слідчим має бути здійснене копіювання або вилучення. Але ця дія вона проводиться під протокол, тобто дата, так скажімо, створення цих відеозаписів на оптичному носії інформації має співпадати з датою протоколу, коли це проводилось. Тобто це як воно виглядало правильно. Коли вже ми ознайомилися з матеріалами кримінального провадження, було встановлено, що відеозаписи, які записані, датовані 20 березня 2016 року. Ухвала про тимчасовий доступ до речей і документів було надано, якщо не помиляюсь, 25 березня. Безпосередньо сама процесуальна дія проводилася 7 квітня. Тобто, в сторони захисту... Тобто, записи обвинувачення з'явилися раніше, ніж вони провели процедуру вилучення з протоколом, ухвалою і всім... Так, запис цих відеофайлів на носії інформації було зроблено 20-го. Про це, це навіть не треба... А сама подія відбувалася ще 4 березня, так? 5 березня. Запис був здійснений 20-го, і не треба буде спеціалістом, так скажімо, в IT-технології, щоб просто взяти і відкрити свойства файла, властивості і побачити, коли був створений документ. Суду, звісно, ми на це вказали. Тобто ми говоримо про що? Про те, що під час процесуальної дії, як це зазначено в протоколі слідчим, безпосередньо, що там зазначається, що він на відповідному комп'ютері встановив папки, де є записи, він зробив із застосування відповідного програмного забезпечення, на диск зробив ці записи. Хоча фактично цей запис був створений набагато раніше, більш ніж як за 2 тижні до процесуальної дії, навіть раніше за того, як слідчий звернувся з відповідним клопотанням до суду. А ще було те, що одна людина, яка працювала на СІЗС і давала свідчення, вона змінила їх після того, як звільнилася СІЗС, і що було в її свідченнях, коли вона працювала, що змінилося після того? От якраз можемо на відео спостерігати за днем проведення цього мітингу пікету біля, це так воно називається, Авантаж 7, автозаправна станція. А це в самому селищі Новоолексіївка, знаходиться? Це там біля КПП на трасі знаходиться ця заправка. Щодо цього працівника хотів би зазначити, що суд, на щастя, досліджує покази свідків, які були допитані під час досудового розслідування, безпосередньо. Тобто протокол допиту тієї особи фактично суду не надається. Людина безпосередньо приходить до суду і суду розказує все те, що вважає за потрібне розказати, і відповідає на запитання. Під час досудового розслідування, не хотілося б оголошувати, що там людина казала. Однак ці дії, ці покази відрізняються кардинально. І під час самого судового засідання цей свідок сказав, що Скринецька тиснула на нього з цією метою, щоб він надав, так скажімо, вигідні покази, які потім були використані стороною обвинувачення при висуненні обвинувачення. Наскільки я розумію, зараз людям, які пікетували цю автозаправну станцію, закидають, що вони нанесли шкоди
господарської шкоди цьому АЗС, і вони зазнали збитків там щось на 30 тисяч гривень, якщо не помиляюсь. Да? І в свідченні цього свідка фігурувало це те, що вона перешкоджала. Після того в суді він заявив, що АЗС була відключена до початку мітингу пікету. Керівництво АЗС знало про пікет, і фактично АЗС не працювала вже до того моменту, коли почався мітинг. Тобто збитків нема, сама компанія до початку мітингу ще відмовилася працювати, очікуючи, можливо, якоїсь акції протесту перед цим. Дійсно, під час судового засідання цей свідок сказав, що до того, як взагалі там хтось із мітингарів з'явився, йому на телефон набрала Надія Скринецька і сказали, що зараз буде там мітинг, відключайте все, паливо не відпускайте. Ну, тобто це було її розпорядження як керівника заправки, щоб заправка перестала працювати. Після цього вже приїхали мітингарі, тобто на непрацюючу фактично заправку. Але, на жаль, в цьому кримінальному провадженні є цивільний позов, поданий ТОВ «Авантаж-7». Дійсно, там 30 тисяч. На жаль, цей позов в судовому засіданні ще не обговорювався. І достеменно стверджувати, з яких саме сум, дій чи бездіяльності складається саме ця сума, ми не бачимо. Ми бачимо, що 30 тисяч. Але з чого ця сума складається, ми не бачимо. Але там тепер буде слово на слово. Є свідчення того, що автозаправка була відключена до початку мітингу, є заява самої компанії, що мітингарі завадили господарській діяльності. Яким чином тоді суд зазвичай ухвалює свої рішення, виходячи з чого? Обидві сторони, скажімо, слово на слово дають. Да? А що буде доказом в суді, на вашу думку? Я розумію, що ви ангажована людина як захист, але все ж таки. Дійсно, ми налаштовані на те, щоб все ж таки суд до нас дослухався і надав оцінку комплексно всім наявним доказам, не окремо, що там один каже чи інший, а загалом. І оцінив саме, так скажімо, свідки ті, які під час судового засідання, так скажімо, свідки обвинувачення і свідчили на користь сторони обвинувачення. Загалом це всі працівники цієї заправної станції, які до теперішнього дня там працюють. І ми розуміємо, що якщо був один випадок тиску, ми не виключаємо, що був і інший. Стверджувати про це ми не можемо, але допускаємо, що таке могло бути. Тобто всі ці працівники, можливо, діють в інтересах роботодавця. Так вийшло, що один із свідків обвинувачення став свідком захисту, причому враховуючи, що бремя обвинення, обов'язок обвинувачення, він лежить виключно на прокуророві, тому вони і забезпечували цих свідків. Також були свідки, які також були свідками сторони обвинувачення. В судовому засіданні, так скажімо, жодних корисних для сторони обвинувачення показів ці люди не надали, і виключно жодного свідка не було, які б стверджували про те, що, наприклад, в даному кримінальному провадженні, конкретно це для Вєр і забув я. Оці два хлопці, щодо них немає жодного підтвердження того, що вони саме здійснювали, блокування чи висували якісь вимоги. Тому... Чи сама авторка постів про Узбекистан, Сталіна і кримських татар, Надія Скринецька, чи сама вона була присутня в суді, чи давала вона свідчення, що каже вона, і чи запитували її про її провокативні пости? Про провокативні пости намагався я в суді поставити запитання, однак чіткої відповіді я не отримав. Хоча в судовому засіданні стався теж дуже дивний факт, знову ж таки, повертаючись до того протоколу тимчасового доступу до речей
і документів, де вона зазначена як особа, яка видавала цей диск, це відео, і нібито слідча дія проводилася безпосередньо теж на цій заправці. На запитання сторони захисту, чи демонструвалися вам під час досудового розслідування якісь відео, вона казала, що так. Я кажу, спитали, що це за відео? Вона сказала, що це відеокамер спостереження. Спитали, чи надавали ви ці відео слідчому? Вона сказала, ні. Чи приймали ви участь у процесуальних діях, в ході якого ці відео передавалися слідчому? Вона відповіла, що ні. Однак в протоколі вписано її прізвище. Однак цікавий момент. Підпису цієї Скринецької в протоколі немає, що також підтверджує те, що вона під час цієї процесуальної дії участі не приймала. От. І, в принципі, вона казала, що жодних там висловів, наприклад, щодо працівників заправної станції вона не робила. Да. Ну, тобто... А там була ще одна подія, я не знаю, наскільки вона пов'язана із пікетом і з її висловлюваннями, це зі звільненням 6 кримських татар з автозаправної станції. Чи це було і в який період це відбулося? Ну, в ході бесіди своїми, один із обвинувачених, так, дійсно він там працював, і дійсно вони були звільнені, і причиною цього звільнення став якраз той конфлікт з приводу її висловів, причому навіть один із свідків про це зазначив. Однак, коли я спитав, а яка була підстава звільнення, вони сказали, за власним бажанням. Тобто, ми ж розуміємо, якщо в людини конфлікт з керівником і майже прямо кажуть, звільняйся, що робить людина? Для того, щоб не було проблем, звільняйте за власним бажанням, оскільки якщо він залишиться, вони побоювалися, що на них могли, так скажімо, повісити якісь розтрату чи крадіжку, чи ще щось. Тому вони вирішили саме таким чином звільнитися, щоб не було проблем. А вже після цього, коли вони приїхали теж на заправну станцію, питання про це стояло, однак жодних відповідей від пані Скринецької там вони не отримали. А чи спілкуєтеся ви, наприклад, з прокурорами поза судом? Чи розуміють вони, що є підґрунтя того, що відбулося цієї акції протесту, і це не якась кримінальна справа з перешкодженням, це не рейдерство, не намагання щось віджимати, а що там було фактично проти кримських татар, проти етнічної групи направлений політичний текст, да, і це відповідна реакція від частини суспільства. Наскільки я розумію, в самій Новоолексіївці дуже високий відсоток кримських татар, так. І це викликало просто збурення людей такі висловлювання. З прокурорами в позапроцесуальний спосіб, для того, щоб потім не було звинувачень в тому, що я якимось чином намагаюся вплинути на сторону обвинувачення, ми не спілкуємось. Так, єдине, що там в суді, як заходиш, доброго дня, із делікатності, як справи, і зайшли в засідання. Тобто з прокурорами спілкування йде виключно в процесуальному руслі. І ми сподіваємося, що вони теж це бачать. Будь-який прокурор, тим більше, що зараз у нас, як зазначає Офіс Генерального прокурора, реформована вже прокуратура, і там всі ці люди пройшли відповідні тести, то вони ж мають знати і розуміти, як мають виглядати процесуальні документи, що там має бути зазначено, на що звертати увагу, коли докази є допустимими чи недопустимими. Тому, самого судового засідання ми вбачаємо, що прокурор, який приймає участь, дійсно він обвинувачує, жодних там проблем з документами він не вбачає, хоча ми зазначаємо про наявність грубих порушень, і фактично, захист підготував під кожен письмовий документ окреме клопотання про визнання цих доказів недопустимими з тих чи інших підстав. Тобто або неправильно проведено, тобто не у відповідності до вимог Кримінально-процесуального кодексу України. А тут просто питання в чому? Кримінально-процесуальний кодекс, норми його є імперативними. Тобто, як написано, так можна. Іншими способами не можна. Тобто, це не цивільне право, наприклад, де що не заборонено,
Це дозволено. Да, це дозволено. Кримінальне право, воно досить чітко розписує алгоритми дій і вимоги до тих процесуальних і слідчих дій, які проводяться, і до процесуальних рішень. Тому якщо якась слідча чи процесуальна дія, чи процесуальне рішення винесено не у тому алгоритмі і порядку, як зазначено в КПК, то докази, зібрані за результатами таких дій, не можуть бути використані судом в якості доказів. Ваше відчуття там колегія суддів розглядає? Чи Ні, один суддя. Один суддя. Як суддя реагує на клопотання захисту і як поводиться в захисті? Вона нас чує, жодних, треба віддати належне. Суддя слухає сторону захисту. Те, що ми викладаємо у своїх клопотаннях. Більш того, ми надаємо письмові клопотання, де дуже детально з посиланням на норми Кримінально-процесуального кодексу зазначається про наявні порушення. Тому ми сподіваємося, що під час дослідження цих документів і надання їм оцінки в нарадчій кімнаті суд зверне на це увагу і визнає ці документи допустимими доказами. Я так розумію, в акції протесту під заправку брали участь десятки кримських татар. Чому обрали 2 людей, щоб звинуватити в кримінальній справі? Дійсно, як їх обирали? В мене теж, я до кінця не можу зрозуміти, чим керувалися прокурори? Да, і слідчі, що там було більше, ніж 50 людей, чи 60 людей. Генічеськ і Новоолексіївка не такі великі населені пункти, щоб хтось когось не знав. Тобто, це не Київ, грубо кажучи. Є номери транспортних засобів, є там, видно, хто там був. Тобто, що заважало своєчасно допитати цих людей, спитати про причини цього мітингу, спитати, взагалі, ціль, чому ці люди вийшли туди, і взагалі, яким чином це було організовано і ким. Тобто, ці люди не допитані, з кримінального провадження були виділені матеріали в окреме провадження щодо невстановлених осіб. До теперішнього часу здійснюється досудове розслідування, і також сьогодні зранку з єдиного реєстру досудових розслідувань, з єдиного державного реєстру судових рішень було встановлено, що срок досудового розслідування продовжено до 16 вересня 2022 року. З ухвали видно, що 16 вересня? Березня 22 року. Тобто це буде... До весни наступної. Да. Тобто це вже буде 2 роки цим подіям. З ухвали ми вбачаємо, що окрім тих доказів, які знаходяться, так скажімо, в головному провадженні, яке зараз в суді, жодних інших нових слідчих дій не проводилося. Тому як вони обирали і чому саме ці 2 особи потрапили під прес я не можу кримінальної справи. Скажіть, будь ласка, чи спостерігає за цією справою, скажімо, представництво президента України в Криму, бо ми знаємо, офіс знаходиться на Херсонщині, можливо, спостерігає омбудсмен, бо омбудсмен у нас людина одинство теж з Криму, людина, яка знає всі делікатні ситуації, пов'язані з міжнаціональними відносинами, особливо з кримськими татарами, бо вона саме походить з Криму. Чи спостерігають вони за цими справами? Ми особисто зі скаргами чи там із зверненнями до них не зверталися, не запрошували, бо до теперішнього часу сподіваємося, що суд буде об'єктивно всі ці документи досліджувати. Знову ж таки, позицію суду по цих доказах ми побачимо лише в кінцевому, так скажімо, рішенні, судовому рішенні. Якщо ми будемо не згодні, є там порядок оскарження цих рішень. Ми поки що не зверталися, але за можливістю ці події висвітлюються і на телеканалі АТР, і на місцевих, так скажімо, там сайтах в Генічеську хід провадження. І під час кожного судового засідання збирається група підтримки, так скажімо, і знаходяться
біля суду, очікуючи, коли закінчиться судове засідання, щоб послухати, що ж там відбувалося. А у нас на прямому зв'язку голова меджлісу селища Новоолексіївка Вейсер Сарыбилялов. Хайырлы акшамлар, Вейсер бей. Селям алейкум. Алейкум салам. Селям алейкум. Вейсер бей, Селям алейкум, Ірин. Чи можете ви нам розповісти реакцію меджлісу на цю справу, на цю ситуацію, як ви її бачите, що відбулося тоді в березні 2020 року, минулого року? Ну, как можно реагировать? Как бы на тот момент, когда я услышал, что были вот такие правонарушения, как бы, что людей уволили с работы, и перед этим эти все были ксенофобские в Фейсбуке, эти все, как вам сказать, смс-ки, да, там, обсуждения. Я как бы девочку эту попросил на тот момент, когда это я все читал, там сам вникал в это дело, когда она там очень много хамела против крымских татар. Я позвонил этой девочке, которая эту группу как бы держит, да, но не держит, а администратор этой группы. Я ей позвонил, говорю: солнце, убери, пожалуйста, потому что, ну, такое отношение как бы в группе, да, нам как бы в селе, зная друг друга, ну, мы не имеем права там говорить такие, ну, люди-то есть разные. И она убрала, как бы, ну, понятно, что мы это все отскриншотили, и они у нас остались в архивах, да, там. А людей, конечно, это очень сильно возмутило, потому что это было в группа наша Новоалексеевка, люди это все увидели, но когда уже услышали, что 6 человек сразу уволили в один день. Почему уволили 6 человек? Потому что среди них были 3 крымских татарина, которые, когда увольняли, и те же украинцы, которые работали на этой заправке, они просто сказали: мы тоже как бы уходим, потому что, ну, такое давление идет со стороны администрации этой заправки. Те тоже ушли. Ну, представьте, да, в один день уволили 6 человек. Ну, понятно, ну, что как будто у них там были какие-то правонарушения у этого Эдлевера, что он как будто там какую-то розетку чинил, там чивилку менял, я не знаю. Ну, как бы сказали, что это очень безопасно, и его уволили. Но на основании этого, конечно, все ушли оттуда. 6 человек. Но это не первый случай, потому что мы ее знаем, эту девушку, она такая неадекватная. После встречи, когда она приехала ко мне и говорит: Вейсер, почему на меня идет такое давление, как бы, я ей сказал: солнце, чтобы мы здесь в Алексеевке дружно жили, мы всегда здесь друг друга как бы знаем и живем дружно. Я говорю: возьми в эту группу, напиши, ну, как бы, ну, напиши что-нибудь такое хорошее, что ты там не так поняла, ты там, извините, пожалуйста, меня, прошу прощения там. И как бы люди это все закроют. А по поводу работы, говорю, я, ну, по поводу вашей заправки, я там, ну, не могу ничего лишнего сказать, потому что, ну, влиять на коммерческую деятельность, как бы, мы не имеем права. Если там она уволила, ну, это ее, как бы, решение было, да. Ну, возмутило это все, оно так собралось в одну кучу, это, и люди от этого сильно возмутились, понимаете, на тот момент. Вейсер, у меня вопрос еще. Когда они уже возмутились, они приехали на эту заправку, позвонили мне, сказали, что мы будем там пикетировать, и мы хотим с нее спросить это все, пускай она нам ответит. Но они когда приехали на 12:00, я как понимаю, я туда приехал, где-то было, наверное, начало уже 1-го, потому что мне позвонили, сказали, что здесь народ собрался, и очень возмущенный ну, ее высказываниями, что она там хочет крымских татар там выслать там в Крым, если она станет там депутатом, если ей дадут полномочия. Ну, Вейсер, дозвольте, я поставлю запитання. Новоолексіївка і Генічеський район, де і Новотроїцьке прикордоння, це на півдні Херсонщини, це така вимушена діаспора кримських татар, коли не дозволяли прописуватися за режимом прописки в Криму, яка виникла з 60-х років минулого століття, 60-ті, особливо 70-ті роки минулого століття, і там, здається, ніколи не було міжнаціональних проблем, бо
цій же Новоолексіївці, де майже половина складають кримські татари, наскільки я розумію, і всі живуть змішано поміж собою. Як ви думаєте, чому з'явився такий допис у цієї Скринецької, що викликало її таке непорозуміння? Бо здавалося, що там проблем не існує міжнаціональних. Ну, знаете, живя уже 6 лет и 7 лет, как у нас Крым оккупировали, как бы, да, мы там день-день в активе, как бы, как сказать правильно, значит, есть определенные люди, где дают им команду, и они, я так понимаю, что они хотят расшатать ситуацию в приграничной зоне, потому что вы же понимаете, чтобы показать Крыму, что у нас потом творится, потом они там, вот эти все смотрят наши суды, например, на сегодняшний день, да, и в Крыму думают, наши же крымские татары думают, ну что там хорошего в этой Украине, понимаете? Если как ущемляли наших крымских татар, так и ущемляют. Отношение ксенофобское как было, так и есть. Понимаете, мы живя здесь, мы портим настроение тем людям, которые смотрят на нас в Крыму, как мы проживаем в этом регионе и какое отношение со стороны силовиков, со стороны администрации, там, со всех сторон. Они же смотрят на нас и как бы смотрят, думают, как нам быть тогда? Но какую сторону нам поддерживать, если там такая же ситуация, как и у нас в Крыму? Но насколько я и с силовиками общался, и говорил силовикам, что говорю, мы в приграничной зоне не допустим никаких там разногласий, мы лично это контролируем, потому что народ у нас такой очень сплоченный, я думаю, мы соберемся и будем контролировать эту ситуацию, потому что невозможно в приграничной зоне вот делать такие высказывания, как делала высказывание, это же наша Скринецкая, а не Киева, да. І питання до обох, і пана Вейсера Сарабілялова, голови Меджлісу Новоолексіївки, і до адвоката пана Марліна Джербінова, який в студії. Чи вбачаєте ви на цьому етапі завершення цієї справи якоюсь мирною угодою з обох боків, чи це вже буде два суди, як проти кримських татар за пікет, так і проти Скринецької за розпалювання ворожнечі? Що ви прогнозуєте? Коротко, по 1,5 хвилини кожному. Прогнозувати, яким чином буде здійснюватись досудове розслідування, чим воно закінчиться за фактом розпалювання міжнаціональної ворожнечі, прогнозувати ми не можемо, оскільки до кінця року, як зазначено, знову ж таки, в цій ухвалі має надана бути експертиза висловів пані Скринецької. Я так розумію, що на підставі цієї експертизи буде правоохоронними органами зроблено висновок. Там вже будемо бачити, якщо обвинувальний акт буде в суді, зможемо у вигляді вільних слухачів приймати участь і чути. Щодо ж цього кримінального провадження, на жаль, закрити його за примиренням сторін неможливо, оскільки це є тяжким злочином, за примиренням сторін його закрити в суді неможливо. Це тяжкий злочин, так? Тяжкий злочин, просто там їм інкримінується попередній зговір, що вони попередньо домовились, щоб з метою перешкоджання господарській діяльності. Ну, знову ж таки, доказів ми матеріалів в цьому не бачимо, однак сама кваліфікація не дозволяє закрити провадження. І вже сторона обвинувачення, яка позивається, вона не може відмовитися від цієї, прокурор, відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, має право відмовитись від обвинувачення. Ну, належним чином це мотивувавши. Наприклад, ми, як сторона захисту, вбачаємо повний спектр можливих дій для того, щоб прокурор відмовився. Ну, цього не відбувається, тому ми йдемо до кінця, до виправдувального вироку. І пан Вейсер Сарабілялов, якщо він на зв'язку, пане Вейсер, якщо ви спілкуєтеся з пані Скринецькою далі, чи налаштована вона на мирне вирішення цієї ситуації? Нет, последний раз я ее видел, когда все это происходило, и больше она ко мне как бы не приезжала, я ее и не видел, как-то видел один раз возле суда, и все. Дякую. Це був Вейсер Сарабілялов, голова Меджлісу Новоолексіївки, Марлін Джербінов, адвокат. Справа по Новоолексіївці, Генічеському району, де в березні минулого року відбувся мітинг кримських татар під АЗС проти ксенофобських висловлювань Надії Скринецької, яка пропонувала кримським татарам встановлювати свої пам'ятники своїм героям в Узбекистані і казала, що Сталіна
на вас нема. Ці дописи видалені вже з Фейсбуку, а справу перетворили на кримінальну проти 2 кримських татар за перешкоджання господарській діяльності автозаправельної станції, де керувала ця пані Надія, і керує нею пані Надія Скриницька. Далі новини на телеканалі АТР, новини «Замок». А ми з вами вже зустрінемося після новин знову в цій студії.